Тому бутильована вода чиста, ні в якому разі не мити овочі, ні в якому разі оцією брудною водою. Полоскати зуби, полоскати рот, чистити зуби, вмиватись і взагалі використовувати воду навіть в технічних умовах, це має бути бутильована чиста вода. І тоді питання з холерою, воно може статися поодинокі випадки, як ми кажемо, але це не буде такого масштабу здоровезного, що прямо катастрофа. Стосовно кишкових захворювань, зрозуміло, що підтоплюються всякі вигрібні ями, каналізаційна зараз вся система порушена, але те ж саме, дуже просте правило. Вживаємо чисту бутильовану воду, завжди миємо руки, ну, або протираємо їх вологими серветками, або якимись антисептиками, а не цією брудною водою, і це все можна мінімізувати. Ну і давайте будемо відвертими, кишкові захворювання, це дійсно неприємно, але це не такі смертельні захворювання, які можуть, ну, такий резонанс великий зробити.